Вітаю вас у прямому ефірі каналу ТВ4. Зустріч із міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Добрий вечір, пане Сергію. Добрий вечір, вітаю вас, шановні тернополяни. Дякую за те, що погодилися прийти у нашу студію, відповідати на наші запитання, на запитання глядачів. Для нашої розмови ми з вами маємо майже годину, а глядачам нагадую, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії прямого ефіру 43 39 20. Розпочинаємо розмову. Пане Сергію, минулого тижня українцям оприлюднили рейтинг 50 кращих місць для життя в Україні від журналу «Фокус». Тернопіль у цьому рейтингу посідає 32 місце. Чи ви знайомі з результатами цього дослідження? Чи ви погоджуєтеся з ними? І що, на вашу думку, упустило нас так низько, аж на 32? Звичайно, знайомі. Хочу сказати, що цей рейтинг неофіційний. Це рейтинги, які зроблені певним виданням під певне замовлення. Тому їх не можна розцінювати як офіційні рейтинги, які дають остаточний результат про те чи інше місто. Наше місто 3 роки поспіль займало завжди 4-те місце по якості життя в Україні, і в принципі нереально опуститися на 32 місце, тому що, знаючи ті показники, які завжди вибираються для оцінювання життя того чи іншого міста, і враховуючи ті речі, які відбуваються в Тернополі і в Україні загалом, принципових змін не відбулося. Тому що там для оцінювання беруться такі категорії, як кількість відкритих або закритих шкіл, що у нас не відбувалося, кількість відкритих або закритих закладів охорони здоров'я, безпека життя, тобто кількість злочинів, що у нас де постійно зменшення, приріст населення, які у нас відбуваються збільшення. Тому дуже багато чинників, фахівці міської ради зв'язувалися з тим виданням, яке це зробило. Ну, на жаль, вони відмовляються дати якісь певні коментарі або пояснення, але це, вірте мені, що протягом року ще з'явиться дуже багато різних видань, які будуть давати свої рейтинги, і завжди там будуть кардинально протилежні результати. Ви кажете замовлення, а хто нас замовив і навіщо це? Хто це для Тернополя робить такі речі? Мова не йде взагалі про Тернопіль. Мета не в замовленні Тернополя, мета в тому, хто десь намагається показати себе набагато краще. Можливо, ті, хто по офіційних даних, десь раніше були набагато гірше, а зараз їм потрібно показати якийсь певний приріст. Тому мова не йде про те, що хтось працює проти Тернополя чи замовляє проти Тернополя. Мова йде про те, що хтось може бути зацікавлений в більш високому рейтингу. Або якесь місто поставити на 4-те місце, Тернопіль треба поставити на 32-те. А ми не намагаємося домовитися, ми не будемо цим займатися, так? Ми намагаємося працювати і робити так, щоб забезпечити кожного дня все краще і краще умови проживання нашого міста. І якщо рівняти ті показники, по яких оцінюється будь-яке місто в Україні, то ми можемо відверто говорити про те, що ми йдемо з позитивною тенденцією. Програма соціально-економічного розвитку і показники соціально-економічного розвитку, які прийняті в місті Тернополі, виконуються. І це свідчить лише про позитивну динаміку. Ну, давайте, власне, спробуємо поговорити про ті події, які зараз, останні місяці, відбуваються у Тернополі. На початку цієї весни в нашому місті, напевно, не було дороги чи вулиці, яка б не потребувала ремонту. Але відремонтувати все, це говорила влада і це розуміли мешканці, грошей місто немає. Тому обиралися і також про це говорили певні пріоритети, що роблять швидше, що пізніше, що капітально, що ні. Відколи дозволяє погода, у Тернополі і не в одному місці весь час щось десь ремонтують. Скажіть, будь ласка, коли зараз ви вже аналізуєте, оці плани і пріоритети, вони були правильно зроблені, не помилилися в них? Насправді оцінку мають дати тернополяни, а не ми. Хоча я бачу ті плани, які складаю, які ставили ми перед собою, ми їх виконуємо, ті завдання були правильними, тому що в першу чергу стали завдання. При тому всьому, що ми вийшли із зими, коли у нас 70% доріг було зруйновано, при тому всьому, коли 80% доріг в Тернополі вже давно пройшли свій повний знос і потребують не просто ремонту, а будівництва, а не просто капітального ремонту. При цьому всьому, що десятки років і на сьогоднішній, в тому числі, держава не вкладає жодної копійки в будівництво доріг. А всі ці речі, які відбуваються, робляться за рахунок виключно коштів міського бюджету, тому, враховуючи наявний ресурс, я вважаю, що ми зробили правильно. Ми забезпечили відбудову ремонту спочатку основних магістральних вулиць, де йде найбільша кількість транспорту. І зараз продовжуємо робити ті вулиці, які менше завантажені. Бачите, роботи розпочаті були ще з квітня місяця, вони не зупиняються. Можливо, були б швидші терміни, якби не було певних проблем з фінансуванням. Але це проблема загальнодержавна, це не проблема лише українська, лише тернопільська. Тому вважаємо, що пріоритети були поставлені вірно. Основні дороги будуть завершені, ремонт повністю до 1 вересня, а частина ще доріг буде дороблятися протягом вересня і жовтня місяця, до того часу, поки буде дозволяти нам це робити погодні умови. Що вже зробили,
у плані ремонту доріг тернопільських? І якою роботою, можливо, ви пишаєтесь найбільше, що це вдалося зробити місту? Ну, якщо говорити про ремонт доріг, то потрібно сказати, що зроблено досить багато. Якщо говорити мовою цифр, то можемо сказати, що поточним ремонтом відремонтовано 35 681 квадратний метр, капітальним ремонтом це майже 44 тисячі квадратних метрів дорожнього полотна в Тернополі. На сьогоднішній день, знаєте, дуже добре їхати сьогодні по відремонтованій дорозі, і більшість вже не пам'ятає, як воно було там 4 чи 5 місяців тому. Тому найкращим порівнянням є зробити зображення, якою дорога була 5 місяців тому після зими, чи 6 місяців, яка вона є сьогодні. Але, напевно, слава Богу, що ніхто цього не помічає. Добре, що люди не помічають. Це означає, що дорога є відремонтована, по ній приємно їхати. На сьогоднішній день роботи ще не завершені. Зараз ведуться завершення ремонтних робіт по вулиці, капітальний ремонт вулиці Галицької, провулку Галицького. Розпочаті ремонтні роботи по розширенню проїзду під двохарочним мостом. До речі, про потребу ремонту дуже багато було різних думок. Розпочинати це, не розпочинати, марна трата грошей, не марна трата. Чому вирішили це робити? Та вирішили робити тому, що ця ділянка дороги, тобто міст двохарочний, це є ділянка така, де завжди велика концентрація транспорту, де завжди є проблеми з проїздом. Один із елементів покращення руху і розвантаження даної ділянки і в цілому центральної частини міста – це є розширення проїзду під двохарочним мостом. Його мета – створити дві смуги руху з обох боків. Наступним етапом – це є реконструкція самої розв'язки біля шостого магазину, але це вже робота наступного року. А в цьому році розпочати розширення. Ми плануємо ці роботи протягом місяця часу завершити, що значно знімить навантаження на дану ділянку дороги і розвантажить рух, починаючи від залізничного вокзалу, так само з іншого боку з вулиці Кошеницької. Крім того, зараз будуть розпочинатися роботи по капітальному ремонту вулиці Миру. І з п'ятниці, з 2 серпня, розпочинається капітальний ремонт вулиці Симоненко. Це одна з найбільш проблемних також вулиць, тому що велика кількість населення проживає там, велика кількість автомобілістів, велика кількість громадського транспорту їде саме по вулиці Симоненка. Багато років до неї готувалися, була розроблена проєктна документація. Зараз завершили всі тендерні процедури. На одній з попередніх сесій ми додатково виділяли власне кошти за рахунок перевиконання бюджету для проведення капітального ремонту цієї вулиці. І з 2 серпня починається капітальний ремонт, тому я хочу одразу попросити в тернополян вибачення за тимчасові незручності, оскільки ми будемо змушені змінити рух транспорту. Ми там про 1,5-2 місяці, це довгі роботи. Ну, заплановано проведення цих робіт завершити до 15 вересня. Тобто при умові, що не буде надзвичайних якихось подій з погодніми умовами, при умові, що не буде різкого призупинення фінансування через органи державного казначейства, ми розраховуємо максимум до 15 вересня ці роботи завершити. Звичайно, на цей час ми будемо змушені змінити напрямок руху і громадського транспорту, і транспорту в цілому, хоча буде розраховано таким чином, щоб було максимально можливо близько доїхати до даних ділянок вулиці, але тут мусимо призупинити рух, тому що передбачено розширення даної дороги на понад 2 метри, проведення капітального ремонту, реконструкції зливової каналізації, теплових мереж, інших інженерних споруд, комунікацій, ну і, звичайно, повністю заміна і вкладання нового шару асфальтного покриття і ремонту дороги в цілому. Щодо якості тих робіт, які виконуються у Тернополі, коли ремонтується дорога, гарантії, ремонтують кожного року, приходить весна, знову немає асфальту. Знаєте, коли ремонтували кілька тижнів тому дорогу на вулиці Дружби, ми робили сюжет новини, і люди-майстри, які працювали, коли ми їх запитували про гарантії, вони говорили, називали 2-3 роки. Хтось когось не зрозумів, напевно, що це за гарантії під час ремонту робіт на 2-3 роки? Сьогодні є будівельні норми, які передбачають конкретні періоди гарантійного ремонту, капітального ремонту і поточного ремонту. В залежності від виду робіт є термін гарантії на ремонтні роботи. Цей термін означає не те, що дорога простоїть 2 роки чи 5 років,
Це означає цей термін, що протягом цього часу, якщо, не дай Бог, на даній ділянці дороги стається будь-яка проблема з дорожнім покриттям, то організація, яка проводила ремонтні роботи, зобов'язана за власний кошт вжити всі необхідні заходи. Тобто практика показує, що на тих дорогах, де дають, якщо, наприклад, це йде поточний ремонт, дається гарантія там до 2 років, то вони, звичайно, служать набагато більше. Але якщо протягом цього періоду стається будь-яке щось з дорожнім покриттям, дорожники зобов'язані свій рахунок його ліквідувати і замінити. Тому ті терміни, які називають вам, ну це не означає, що це термін служби самої дороги. Це мінімальний гарантарний термін, який не повинен забезпечити за діючого законодавства. Коли ми говоримо про такі капітальні ремонти, власне, про вулицю Симоненка, скільки сподіваємося, що от зробили і забулися на який час? Ми сподіваємося робити такі дороги, що при гарантійному терміні це повинно бути мінімум 5 років. Але згадайте собі ще раз ту зиму, яку пережили в цьому році Тернопіль і вся Західна Україна. Коли рахується норма перепаду температур за сезон від плюса до мінуса в межах 7-8 разів, то ми цього року мали таку норму перепаду 56 разів. Зима була аномальна, при таких умовах будь-який асфальт, на жаль, не може витримувати нормально. У нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ми в ефірі. Ми слухаємо вас. Добрий вечір. Будь ласка, що ви можете сказати, якщо можете сказати, по нашій обласній бібліотеці, наша 75-го року стоїть, і яка перспектива може бути, не може бути, чи вона вже не потрібна, як бібліотека, може віддати якимсь орендаторам, може якихось інвесторів, щоб якщо немає бюджету такого, комусь віддати, продати, щоб... Ви говорите про існуючу сьогодні бібліотеку? Про довгобут. Дякуємо за дзвінок. Про довгобут. Бібліотека обласна, але, можливо, ви маєте інформацію. Якщо мова йде про обласну недобудовану бібліотеку, то трошки я терміни не почув. Назвали 75-й рік? Так. Початок будівництва. Мені здається, в ті роки ще ніхто і близько до неї не брався. Тому я... трохи більше 20 років цьому довгобуту. Звичайно, така бібліотека сьогодні Тернополі потрібна. Питання в тому, що вона має бути дещо інше, ніж її планували і проєктували 20 років тому, тому що нам... Від будівництва самого відмовлятись не потрібно місту і області. Треба щось змінити і таки добудувати. Потрібно внести певні корективи, потрібно осучаснити і привести її до сучасних технологій і методів, тому що сьогодні дуже багато людей користуються електронними виданнями, і там має бути також доступ до електронних видань. Її можна більш раціонально використовувати. Питання в тому, що це не може, можливо, не весь не все приміщення має бути бібліотекою, бібліотечними складами чи сховищами. Так, можливо, використовувати більш раціональніше, зробити там, крім бібліотеки, ще якісь інші освітні установи. Можливо, тут потрібно використовувати і залучати до цього наші тернопільські вищі учбові заклади, які також мали би бути в цьому заінтересовані. Можливо, частину віддати під приватного інвестора, який би, вклавши кошти для того, щоб залишити собі частину, міг би відремонтувати решту частини даного приміщення. Але я би зараз не хотів коментувати, оскільки об'єкт є обласним, а будівництво звелося за державні кошти, і більше ситуацію, звичайно, володіють обласна адміністрація, обласна рада, тому це їхній об'єкт, і їм необхідно його доводити. Якщо вони не можуть це зробити, звичайно, місто готове співвиступати тут в діалозі, говорити про те, що брати даний об'єкт у власність міста і вишукувати якусь іншу можливість для розміщення бібліотеки, а це приміщення, можливо, якимось чином більш раціонально використовувати. Виходьте з такими пропозиціями. Ми з такими пропозиціями знаходимося в постійному діалозі з обласним керівництвом. У нас знову є глядач на зв'язку, ми слухаємо ваше запитання. Питання, добрий день, велика подяка Сергію Віталійовичу за те, що дотримуєте слова. Попередній прямому ефірі було обіцяно, що будуть такі дороги, як зараз у нас є. І дякувати Богу, що дотримуєте слова і ремонтуєте всі дороги, так як він говорив, обіцяв хорошу погоду, без дощу, і щоб вони мали довгий час, ми могли нею користуватися. Хай вас рясно Бог благословить, і щоб надальше в нас такі були голови, як Сергій Віталійович. Ми вас виберемо і на цей рік. Я вам дякую за добрі слова. Дякуємо за дзвінок і будемо сподіватися, що погода і далі не підведе. У Тернополі нещодавно завершився місячник контролю за роботою громадського транспорту. Що контролювали? Навіщо? Навіщо цей місячник проводили? Були якісь надзвичайні скарги на роботу громадського транспорту Тернополя?
Якщо пам'ятаєте, що після того, коли була введена нова тарифікація на приз в громадському транспорті, окремі засоби масової інформації досить так активно почали розвивати тему, наскільки надійні, наскільки якісні послуги по транспортних перевезеннях в Тернополі. Хоча ми ситуацію моніторимо регулярно, раз в декілька місяців проводимо питання громадської думки, вивчаємо, яка є проблема взагалі в життєдіяльності міста. І реально розуміли, що в принципі проблема громадського транспорту є далеко не найбільш головною, вона десь там внизу серед основних проблем. Але для того, щоб перевірити це на практиці, не тільки по опитуваннях було запропоновано провести такий місячний контроль за роботою громадського транспорту. Я сам тоді вступав ініціатором такого місячника. Була створена постійно діюча група, куди входили працівники управління транспорту, управління муніципальної поліції, громадські інспектори, які працювали на громадських засадах, долучилися до даної роботи працівники Державтоінспекції. Протягом цього місячника, який тривав з 5 червня до 5 липня, була проведена, скажу точно кількість, було проведено 1028 перевірок міських автобусів, тролейбусів. В ході перевірок було виявлено 63 порушення, це 63 випадки невидачі водієм квитків. Ця проблема, на жаль, існувала, вона ця проблема реально є. Хоча продовжує існувати. Вона продовжує існувати, тільки багато чому завдяки самим же ж нашим пасажирам і тернополянам. Я особисто, коли в останній день хотів перевірити на власним очима подивитися, як це відбувається, приїхав з маршрутки, я на власні очі бачу, коли люди наші заходять в маршрутку, просто кладуть гроші, йдуть далі сідають. Коли ти це потрібно, тоді які претензії до водія? Якщо ви йому кинули, розумію, пішли. Має бути з обох сторін. Ви повинні подати гроші, забрати квиток, зайняти своє місце. Тобто 63 випадки невидачі водієм квитків, 2 водії курили в салоні, 10 випадків розмов по мобільному телефону, 54 водії працювали без спеціальної уніформи, хоча були зобов'язані згідно мов договору використовувати її. Також одне порушення було встановлено при перевезенні пільговиків. Крім того, на цілодобову інформаційну службу міської ради за телефоном 1580 надійшло 53 скарги на роботу громадського транспорту. Складено було 116 актів з приводу неналежного санітарно-гігієнічного і технічного стану транспортних засобів, тобто там погана обшивка сидінь, пошарпане покриття підлоги, неприбраний салон чи щось подібне. А оце багато, коли цих порушень якось? Зараз я розкажу, які порушення, тоді далі перейду на загальну кількість транспорту. Значить, якщо в Тернополі функціонує всього понад 350 одиниць транспорту, які їздять в постійному цілий день, то я можу говорити про те, що прикро, що такі випадки є, так, але це не є велика кількість на таке місто, як Тернопіль. За результатами встановлених порушень були, звичайно, зажиті певні міри відповідальності. Було усунено від роботи 6 водіїв. 31 водій винесено попередження, притягнуто до дисциплінарної відповідальності, проведено якісь там додаткові інструктажі. І вже місяць пройшов після того часу, як підвели підсумки, а зменшилась кількість скарг? Ну, я особисто помітила, якщо з квитком, так, я безперечно з вами погоджуюся, щоб отримати той квиток, то треба принаймні дочекатись, щоб його дали. Захотіти його взяти. Якщо курити в салоні водії відучили, це, мені здається, насправді, то от з мобільним телефоном ще так, ще не всі розуміють, що цього робити не можна. А якщо кількість, ви кажете, люди телефонують, звичайно, телефонують і звертаються, зменшилась кількість скарг на роботу? По-перше, кількість скарг зменшилася. Це дійсно правда. По-друге, все ж таки свою роботу зробила Державтоінспекція, оскільки за розмову по мобільному телефону є певна міра відповідальності, і ми домовлялися і з перевізниками, тобто власниками маршрутів, і з працівниками ДАІ, що, будь ласка, за такі випадки максимальна міра покарання. Тому що це вже йде, це не йде небажання перевізників, це йде вже особистий людський фактор кожного водія. Сьогодні, до речі, я проводив нараду з власниками маршрутів, з власниками автобусів, де ми ще раз наголосили на тому, що хоча місячник роботи з контролю за роботи громадського транспорту завершився, це не означає, що завершилась робота. Тобто ця робота буде системною і постійно її продовжувати, тим більше, що всі перевізники мають підписані угоди, з яких вони взяли на себе певні зобов'язання, і вони будуть їх дотримуватися і виконувати. В разі порушення, звичайно, будемо ці речі реагувати. У нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір, Сергій Віталійович. Добрий вечір. Хотів би подякувати вам за те, що ви опікуєтеся футбольним клубом Тернопіль, ви є головою цього футбольного клубу.
Але це запитання таке, скажіть, будь ласка, коли нарешті в місті Тернополі буде сучасний спорткомплекс? Це чи не єдине місто в Тернополі, яке не має взагалі ніякої спортивної інфраструктури, зокрема спортивного спорткомплексу? Дякую. Я зрозуміло доводилося з вами грати футбола, хороша, цікава людина. Скажіть, будь ласка, для запитання відповідати, можна? Дякую за питання. Я трошки поправлю ваше запитання. Ми неправильно говорити, що в Тернополі відсутня спортивна інфраструктура. В Тернополі вона є присутня, достатньо розвинута, але потрібно відверто говорити про те, що в Тернополі немає сьогодні єдиного палацу спорту для ігрових видів спорту. Тобто, де можна було б в вкритому приміщенні там грати міні-футбол, гандбол, волейбол, який би був задовольняв всі види ігрові види спорту. Це є правда. Крім того, є необхідні все ж таки зробити великий спортивний зал, який підходив би для такого спорту, як боротьба, який передбачає розміщення хоча б мінімум двох великих матів, де можна проводити змагання загальноукраїнського і європейського рівня. Ми розробляли попередні передпроектні пропозиції, є розроблений проект будівництва такого спортивного комплексу. Його орієнтовна вартість на сьогоднішній день – це близько 55 мільйонів гривень. Думаю, що розумієте, що Тернополя – це цифра нереально. Надзвичайно велика, якщо ми можемо собі дозволити цього року вперше за багато років, такої цифри не було ніколи, вперше ми виділяємо понад 30 мільйонів гривень на те, щоб ремонтувати дороги, які були в катастрофічному стані, то це треба майже в два рази більше для того, щоб збудувати такий спортивний комплекс. Але все ж таки ми до цього готуємося, ми розробляємо проектну пропозицію, ми готуємо декілька місць, де це можна робити. До речі, сьогодні була зустріч з головою обласної адміністрації Тернопільської області, де ми це питання також проговорювали. Є його інтерес теж долучатися до даної роботи. Навіть сьогодні проговорили можливості спільного будівництва, залученням коштів державного бюджету, місцевого бюджету, залученням певних громадських організацій. Тому ми про цю ситуацію знаємо і будемо намагатися її втілити в життя. Просто це речі, які не тільки залежні від міста, а не тільки від міського бюджету. Я нагадую, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 43 39 20, гість студії – міський голова Тернополя Сергій Надал. Залишайтеся, будь ласка, з нашим каналом. Ми зараз кілька хвилин будемо мати рекламної паузи і повернемося у студію і продовжимо нашу роботу. Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нашої розмови. У прямому ефірі каналу ТВ4 зустріч із міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Приєднуйтесь, будь ласка, телефон студії прямого ефіру 43 39 20. І ми маємо вже глядача на зв'язку. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ми слухаємо ваше запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Хто вас турбує по будинку Максима Кривоноса 3? Біля нашого будинку дуже сильні вибори недавно були. Зверталися вже багато разів, ніхто нічого того не робив, але коли-то появилися якісь майстри. Що то за майстри були, не знаю. Ото, як ви бачите, вирізають той асфальт по дорогах, привезли коло нашого будинку, всипали того старого асфальту здерту, зверху засипали чуть-чуть свіжим, і то називається ремонт коло будинку. Асфальту дуже, воно так, розумієте, якось так виходить, місто по-господарськи, нібито так виходить, отак зробили і називається дуже гарно. Дякуємо за дзвінок. Зараз йде ремонт більшості доріг міста Тернополь. Звичайно, старий асфальт зрізається. І для того, щоб це було по-господарськи, він не викидається, обліковується, зберігається і раціонально використовується. Оскільки, на жаль, в бюджеті міста Тернополя немає грошей, щоб зробити капітальним ремонтом всі двори, які в місті, а є двори, які потребують нагального вирішення, по крайній мірі, ліквідації глибоких вибоїн. Тому для цього було рекомендовано, щоб цей асфальт, який зрізаний, більш раціонально використовувався. Ми безкоштовно передаємо його ЖЕКам. ЖЕКи, наймаючи спеціальну техніку, додаючи там необхідні мінімальні реагенти, смола і все інше, закриваються найбільш глибокі вибоїни, щоб забрати ямковість з дворів. Власне, це і мало бути зроблено. Якщо у вашому дворі
з якоїсь причини не було використано необхідну техніку там, чи додану смолу, а просто засипано, звичайно, це є проблема. Але потрібно було використати цей зрізаний асфальт для того, щоб закрити наявну ямкомість, додати там необхідний асфальт і вирівняти територію двору. Тобто завтра ми це питання вибираємо, або яма велика, або у такий спосіб. Але зробити треба правильно, технологічно, вірно. Якщо говорити про капітальний ремонт, то це дуже велика сума коштів. В цьому році передбачено виділено кошти, це близько 3 мільйона гривень, які йдуть на капітальний ремонт дворів, прибудинкових територій і міжквартальних проїздів. Тобто мова не йде про всі двори? На жаль, цим ресурсом можна зробити, це передбачено порядка 10 дворів і 3 міжквартальних міжбудинкових проїзди, які мають бути проведені належним капітальним ремонтом. Зробити всі інші за один рік ми не можемо. Але для того, щоб якимось чином забрати цю ямковість, було запропоновано використовувати наявний сьогодні матеріал і закрити ці ями. Але зробити це належним чином, а не засипати так, аби просто від тебе відчепилися. Якщо така ситуація дійсно була, завтра ми перевіримо цей двір по вулиці Кривоноса 3. Я думаю, що обслуговуючий підприємство зможе поправити те, що не доробив. У нас знову є запитання глядача. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Вас турбує Ірина. Я би хотіла задати вам три запитання. Перше запитання. Я проживаю на вулиці Симоненко. Я неодноразово зверталася до міської ради на рахунок дороги на вулиці Симоненко. Це взагалі просто жах. Чоловік не ремонтує вже два рази машину. Пані Ірина, ви щойно приєдналися до нашої програми. Я дам відповідь. Я дам відповідь далі. Наступне ваше запитання. Перелякали ви пані Ірину. Я дам відповідь на початок запитання. Так, на перше запитання, ми сподіваємося, пані Ірина дотелефонується і режисери перекажуть нам запитання. Починаючи з 2 серпня, тобто з п'ятниці, розпочинається капітальний ремонт вулиці Симоненко, який має бути завершеним, розраховуємо протягом... 2 серпня – це завтра. Саме так. Завтра, з 2 серпня, розпочинається капітальний ремонт вулиці Симоненка, який по наших розрахунках має бути завершений до 15 вересня. Передбачає і розширення дороги, і прокладення комунікації, всього необхідного. Сподіваємось, чоловік пані Ірини більше не буде через вулицю Симоненка ремонтувати машину. І через будь-які інші вулиці міста Тернополя. Тернополі, так. Давайте повернемося до нашої розмови щодо громадського транспорту у Тернополі. Скажіть, будь ласка, та кількість автобусів, та кількість тролейбусів, які зараз працюють на лінії, вона є достатньою для нормальної роботи, для того, щоб мешканці вчасно всюди встигали? І чи є потреба у збільшенні або, можливо, зменшенні одиниць кількості транспорту? Ну, як я вже сьогодні говорив, в Тернополі відсутня проблема з транспортним перевезенням пасажирів. Є мілкі якісь там недопрацювання, мілкі проблеми, які точкові. Звичайно, та кількість транспорту громадського, яка сьогодні в Тернополі, вона оптимально вирішує будь-які проблеми. Звичайно, хотілося б, можливо, мати більшу кількість, так, щоб було більш комфортніше, більше місця в тролейбусах і автобусах, щоб не було стоячих місць, а пасажири виключно займали сидячі місця. Можливо, не так більше, як якісніше. Ну, ви запитали мене, менше старих тролейбусів, а більше нових. Я зараз говорю про забезпечення необхідного пасажиропотоку для того, щоб люди мали можливість добиратися до місця роботи, проживання і навчання. Звичайно, хотілося б, можливо, часом і збільшувати кількість. Звичайно, було б бажано постійно оновлювати рухомий склад і тролейбусного депо, і рухомий склад наших автобусів, маршрутних таксі. По мірі наявного ресурсу ми ці речі продовжуємо робити. Скажімо, цього року нам вдалося забрати 3 автобуси Львівського автомобільного заводу, саме забрати, інакше слово не можна, тому що вже майже 5 років тому, як міська рада перерахувала їм кошти за придбання тролейбусів, протягом 5 років не змогли отримати нічого. І зараз з використанням судів, з використанням всіх юридичних правових норм, міська рада все ж таки добилась того, що забрала в примусовому порядку 3 нових сучасних низькополих автобусів, які зараз підготовляться до роботи, вони вийдуть на маршрути, прийнято рішення виконавчого комітету, що будуть курсувати по маршруту 1А. Це теперішній маршрут першого тролейбуса, який буде проходити через вулицю Винниченка, Слівенська, через Руську, Бандери і на Лесі Українки. Єднує східний масив і дружба. І масив дружба, так. Натомість, крім того, було придбано цьогоріч 2 тролейбуса виробництва «Шкода», які також вже будуть поставлені. Ці автобуси почнуть курсувати, 3 автобуси по маршруту 1А почнуть курсувати, починаючи з 12 серпня. З сьогоднішнього дня на лінію виходить 2 нових тролейбуса виробництва Чехії, які будуть курсувати, один з них по 10-му маршруту,
Київська центр і до Крушеницька, і один тролейбус, який піде по 11 маршруту. Крім того, оголошено тендер на придбання цього року ще трьох тролейбусів, які в цьому році повинні бути придбані і вийти на лінії. Отака от ситуація. Сьогодні, знову ж таки, на робочій нараді з перевізниками говорили про необхідність оновлення рухомого складу. Через 2 роки перевізники будуть знову проходити... Тобто це вже йде мова про якість і безпеку? Так, перевізники знову будуть проходити конкурс на транспортну мережу, на участь в перевезенні. Звичайно, вони розуміють, що їм потрібно робити оновлення рухомого складу і ремонти існуючої, придбання нової техніки. Ми зараз, власне, на це націлюємо. На сьогоднішній день ведеться активна робота по тому, щоб зробити надання транспортних послуг ще більш сучасними. Сьогодні вже близько 40 одиниць транспорту мають автоматичний режим оголошення зупинок, які незалежні ні від водія, ні від кого, тобто комп'ютер автоматично його продовжує робити. Стоїть завдання, до кінця року ми плануємо перевести весь існуючий громадський транспорт, ці тролейбуси, автобуси на автоматичне оголошення зупинок, що покращить якість надання послуг. Крім того, вже більше року часу в тернопільському громадському транспорті використовується система GPS-навігації. І сьогодні і власники автобусів, і працівники міської ради управління транспорту мають можливість в режимі онлайн кожного хвилини бачити, де знаходиться той чи інший автобус-тролейбус, чи він виконує свій графік, чи він їде по належній йому транспортній мережі. До 1 вересня ми б хотіли зробити цей ресурс загальнодоступним для кожного тернополянина, щоб кожен мав можливість зайти з свого персонального комп'ютера, чи з айфона, чи з айпада, чи з будь-якого іншого засобу, який має доступ до інтернету, і подивитися, де знаходиться потрібний автобус, тролейбус і коли потрібно підходити на зупинку. Ви говорите про покращення, а не буде за цих умов іти мова про підняття тарифів на проїзд? Найближчим часом? Ні. Ні. Працюємо далі. У ці хвилини на вулиці Пилипа Орлика відбуваються збори мешканців «Дружба», масив «Дружба». Мова йде про конфлікт навколо можливого будівництва житлового будинку поряд із церквою Володимира і Ольги. Цей конфлікт триває вже певний час. Ми також у певний спосіб висвітлювали його, кілька разів робили матеріали в наші місцеві новини. Мова йде про те, що була спроба будувати житловий будинок поряд із церквою. Якась частина мешканців виступила проти, подала в суд, і рішення суду призупинити, заборонити це будівництво. Скажіть, будь ласка, яка ситуація на сьогодні? Тому що, коли ми готували останній інформаційний матеріал про цю подію, то йшла мова, що влада міста буде оскаржувати це рішення, будувати будинок там можна. І рішення суду треба оскаржити. Не передумали це робити? І взагалі, ваша думка про те, що відбувається там? Ну, ви трошки неправильно інформуєте, я поправлю вас. Значить, ну, по-перше, мені би хотілося, щоб, якщо відбуваються подібні збори мешканців, то щоб про це вони залучали і запрошували таких зборів представників міської ради, тому що, на жаль, на сьогоднішній день я від вас вперше чую, що відбуваються якісь збори мешканців, тобто звернення чи запрошення ні міського голови, ні міської ради ми не отримали. В крайній мірі, до обіду жодного звернення не було отримано, хоча такі звернення робляться за день наперед. Тобто їх не було на сьогоднішній день. Звичайно, ми б долучилися до цих зборів, то щоб почути, по-перше, думку мешканців, врахувати їх, можливо, надати якісь певні пояснення, роз'яснення і вже прийняти рішення, враховуючи думку людей, які є. Наступна ситуація. Немає сьогодні питання, що оскаржує міська рада будувати чи не будувати. Є сьогодні рішення суду, яке задовольнило звернення прокуратури, яким прокуратура просила визнати незаконними певні дії управління містобудування. Звичайно, ми з цим погодитись не можемо, оскільки ці дії повністю відповідають закону, тому зараз це знаходиться виключно в юридичній судовій площині. Питання йде тільки про правомірність дії управління містобудування, і тому нехай суд сьогодні приймає рішення, наскільки ці дії були правомірними. Стосовно контролю за початком будівництва, заведення будівництва, то ще раз хочу сказати, що вже майже 2 роки в органі місцевого самоврядування забрані повноваження контролю за цією діяльністю. Ці повноваження передані виключно в органам державного будівельного контролю, державної будівельної інспекції. Саме вони надають дозвіл на початок будівництва, контролюють хід будівництва і приймання об'єктів в експлуатацію. Мені підказують режисери, пані Ірина до нас знову дотелефонувалася, ми готові слухати ваше запитання. Добрий вечір ще раз. Добрий вечір. Я хотіла друге запитання задати на рахунок 10 майданчиків. Вони є гарні, але не дуже практичні.
Ходки трошки небезпечні, є скалки. Ну, для дітей меншого віку вони не є дуже практичні. Але розраховані, що для дітей від 3 років і там до 7 чи до 12 років. І ще одне питання в мене на рахунок, чи сполучення до обласної дитячої лікарні і до другої міської лікарні або роддому. Під нашою вулицею дуже погане сполучення, йде тільки 18 до церкви Святого Михайла. А звідтам дуже далеко треба йти пішки. Чи можна це якось владнати чи скоректувати маршрути? Дякуємо за ціну. Ну, я не зовсім розумію, що малося, яке запитання звучало по дитячих майданчиках. Пані Ірина говорила про небезпеку гірок, про тих каруселей, які знаходяться на дитячих майданчиках. Ну, перше, потрібно говорити про те, що ці дитячі майданчики, які ставляться в них сертифіковані, відповідають певним нормам і вимогам. Звичайно, вони зроблені з дерева, не з пластмаси. Тому що дерево є більш надійним в будь-яку погоду, в будь-яку температуру, воно не є гарячим влітку. Оскільки це дерев'яне покриття, ну, можливо, десь якісь одиничні випадки були, що хоча ми скарг не отримали, то що якась дитина десь поранилася чи щось сталося. Тому що це є, я думаю, що виробник переживає за свою репутацію, за якість роботи, оскільки це відповідальність виробника. Ну, якщо такі речі трапляються, то не треба чекати ефіру з міським головою. Треба йти в ЖЕК, на території якого знаходиться цей майданчик, і скаржитися, правда? Показувати, де що сталося. Сказати про те, що завдання міської влади – забезпечити спорудження дитячих майданчиків. А якість їхньої роботи встановлення належить безпосередньо на виробникові. Якщо ви бачите, що є погана якість, то ви цілком праві, потрібно звертатися і скаржитися, чи, знову ж таки, чи в ту саму міську раду позвоніть, поскаржитися, чи в свій ЖЕК, чи на цілодобовий телефон 1580, дайте інформацію, ми відповідним чином будемо на ці речі реагувати. Конкретний майданчик, конкретне місце. І, на жаль, ми зараз не почули адреси, де такий майданчик є, що, ну, тобто, я думаю, що якби в даної пані дитина, не дай Бог, поранилася, напевно б назвала зараз вулицю і сказала, де такий прикрий випадок стався. Тому сподіваємося, що такого не буде. І ще одне питання. Стосовно сполучення, та я записав всі три питання. Стосовно сполучення до другої і третьої лікарні, хочу сказати, що та транспортна мережа, яка є, це сполучення, яке є, воно є оптимальним для міста. Звичайно, кожен має якісь свої побажання. Хтось би хотів, щоб його завезли безпосередньо під місце роботи, хтось безпосередньо до лікарні. Ми ваше побажання врахуємо. Якщо будуть йти певні зміни і корективи в транспортній мережі, якщо буде йти збільшення до такої години з транспорту, звичайно, ми будемо мати на увазі ті пропозиції, які надходять, тому що, власне, на основі них і формується мережа. Ті пропозиції, які є більшість, і плюс, якщо вони підкріплені погодженнями з Державтоінспекції і підкріплені відповідними висновками професійними, які дають спеціальні наукові інститути, відповідно до цього робиться транспортна мережа. Але коли ми маємо додаткові звернення мешканців, наприклад, так як це було по необхідності зробити додаткову зупинку біля комунального ринку, звичайно, ми на них змушені реагувати. І, як приклад, це те, що вже зараз є погодження з Державтоінспекцією на спорудження там, власне, спеціально нової зупинки біля цього ринку. І я думаю, що ближчим часом, там максимум протягом місяця часу, ця зупинка почне функціонувати. Так само і ваші пропозиції стосовно сполучення другої, третьої лікарні ми обов'язково врахуємо. І я думаю, що якщо будуть йти якісь певні зміни, то ці ваші пропозиції будуть враховані. До вас звернувся глядач із запитанням щодо можливості долучитися до будови обласної бібліотеки. Нещодавно ви говорили про те, що місто готове долучитися до процесу відродження Тернопільського аеропорту. Не передумали і у який спосіб ви собі це уявляєте? Місто не то, що готове долучитися, його відроджувати для того, щоб будь-який об'єкт розвивався, так в ньому має бути один єдиний господар. Якщо сьогодні той, хто є господарем чи власник аеропорту, з ним не справляється, потрібно передати його іншому, хто може більш ефективно його використовувати. Місто готове сьогодні забезпечити розвиток аеропорту, я про це говорю не перший рік, але, будь ласка, передайте нам у власність цей аеропорт разом з земельною ділянкою, тоді ми забезпечимо розвиток надійне функціонування. Якщо сьогодні, що сьогодні Тернопільський аеропорт? Це величезна територія землі, 164 гектара, на якій стоїть одне напіврозвалене приміщення. І обласне підприємство навіть не має документи на право власності на цю земельну ділянку. Скажіть, будь ласка, який інвестор прийде сюди і вкладе в це кошти, в то, чого не існує? Для того потрібно зробити інвентаризацію землі, визначити чітко межі, що ми готові профінансувати, закріпити дану земельну ділянку за певним підприємством і далі це підприємство розвивати. Тому ми говоримо, що, будь ласка, ми готові сьогодні проплатити всі роботи по інвентаризації земельної ділянки. Закріпіть цю земельну ділянку за комунальне підприємство Тернопільської міської ради. І ми забезпечимо ефективний розвиток. Візьмемо тих людей, хто вас не чує.
Візьмемо тих людей, які працюють сьогодні там, фахівців, щоб вони могли працювати і розвивати. Ну, звернення, звичайно, ми робимо до тих, хто в першу чергу є власником, хто є певним розпорядником. Це обласні органи влади. Тому ми б хотіли десь вас чують, знайти компроміс. Чи не чують? Я думаю, що чують, тому що я неодноразово чув погодження з такою думкою, але десь, ну, на жаль, немає дальшого продовження. А наскільки реально це? Це питання не до мене, це питання до тих, хто має право сьогодні розпоряджатися. Але ви будете на цьому наполягати? Ми готові це робити, тому що наполягати на цьому, ну, по-перше, робити навіть такі кроки – це брати на себе дуже велику відповідальність. Тому що, перше, ми зараз повинні значну суму коштів дати на проведення цих робіт, які я називав, а це орієнтовно 1200-300 тисяч гривень. Це не дешеві роботи. Наступне, це потрібно брати, утримувати, забезпечувати роботи певний колектив, які там функціонують. І для того, щоб ця ділянка не простоювала марно, її потрібно якимось чином ефективно використовувати. Треба максимально зробити заход для того, щоб залучити сюди кошти, залучити інвестора. Це дуже велика відповідальність. І це дуже великі ризики. Але ми на це готові йти. Але ми, звичайно, це повинна бути спільна робота. Якщо ми йдемо на ці ризики, ми повинні відчувати, що є підтримка не тільки міста, а області в цілому. Тому що аеропорт – це повітряні ворота не лише для міста, а для всієї області. Це розвиток всього краю в цілому. У нас є запитання глядача. Добрий вечір, ми слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Слухаємо вас. Добрий вечір, ми слухаємо ваше запитання. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, я хочу задати вам таке питання. Коли буде зроблена дорога або перехід коло Білого замку? Наскільки я знаю, це ведеться вже більше 2 роки. Там перейти фактично неможливо. Знаки сковані в деревині. Люди, як їдуть, то транспорт практично не зупиняється. Влітку неможливо перейти, а осінню, зимою – це нонсенс. Перейти неможливо дороги. Дякуємо за дзвінок. Дякуємо за запитання. Є, враховуючи звернення, є розроблена проєктна документація на облаштування даного регульованого пішохідного переходу. Ми би дуже хотіли, щоб до його облаштування долучилися не лише влада міста і бюджет міста, але й ті підприємства, які працюють власне на цій території, яка розташована поруч з Білим замком. Тому з ними ведуться певні перемовини. Ми отримали згоду більшість з них ці роботи зробити. Я думаю, що нам ще цього року, можливо, ці роботи вдасться завершити. Зима цього року була надзвичайно довгою, але літо дуже швидко минає. І треба говорити і готуватися знову до зими. Незабаром розпочнуться осінні дощі, і ви прекрасно знаєте, що розпочнуться скарги тернополян на те, що протікають їхні дахи. Це також великий об'єм роботи, і це також немалі гроші. Скажіть, будь ласка, чи вдалося цього літа щось зробити по ремонту житлового фонду міста? Звичайно, цьому році заплановані ремонти житлового фонду міста. Мова йде як про ремонти фасадів, ремонти міжпанельних швів, ремонти, заміна ліфтів, ліфтових кабін, також і ремонти дахів. Якщо говорити про дахи, то так я буду говорити мови цифр. По роботу міжпанельних швів передбачено на цей рік 16 об'єктів, де необхідно, де потребують ремонту міжпанельних швів будинків. На сьогодні це 16 об'єктів, на сьогодні по 15 об'єктах є укладені угоди про проведення робіт. На 6 об'єктах роботи вже завершені, і крім того, зараз ведуться роботи по 4 об'єктах. Планується, що максимум до кінця вересня місяця повинні бути завершені всі роботи. Стосовно робіт по ремонту фасадів, то заплановано на цей рік провести 12 об'єктів, тобто 12 будинків і прилеглих територій. Зараз проводяться роботи на вулиці Сагайдачного 13, Сагайдачного 6, Грушевського 1, тому що в першу чергу заплановано зробити фасадні роботи в центральній частині міста до святкових заходів, а згодом на інших об'єктах, які заплановані. Також ці роботи повинні бути завершені максимум до жовтня місяця. А в центральній частині вони повинні бути завершені до початку святкових заходів, тобто до 24 серпня. Стосовно ремонту ліфтів, то проведено в цьому році капітальний ремонт саме ліфтів. Проведено заміну 16 кабін ліфтів на нові. Крім того, передбачено кошти на проведення ремонту дахів.
На ці кошти передбачено близько 2 мільйонів гривень. Ремонтні роботи проводяться в плановому порядку. І також, думаю, що ми зможемо до жовтня завершити максимальну кількість робіт, які заплановані. Звичайно, що можливо будуть виникати нові об'єкти, які там є не враховані. Ну і ми змушені будемо на них оперативно реагувати, тому що... Якось про ремонт доріг ви говорили оптимістичніше. Ну, чому оптимістичніше? Ситуація просто діло в тому, що ремонт доріг це те, що було, ну, скажімо так, більш проблемніше, ми на нього вперше розвертали увагу. Ремонт дахів це така проблема більш вузька, яка турбує лише обмежену кількість людей, які живуть виключно в більшості на останніх поверхах. Тому, звичайно, першочергово всі сили спрямовувалися виключно на проведення ремонту доріг, те, що турбує всіх. Але так само і ремонт дахів є та проблема, яка для нас є близькою, зрозумілою, тому на неї кошти виділяються. Частину робіт роблять обслуговуючі підприємства чи ЖЕКи власним ресурсом, це там, де йде мова поточний ремонт, якась там заміна елементарна, де йде мова про капітальний ремонт дахів, на це виділяються кошти з міського бюджету. Але, знову ж таки, ми, звісно, говоримо про те, що ми, на жаль, не можемо, маючи лише власний ресурс, забезпечити повноцінний капітальний ремонт у всіх дахів, де є в цьому потреба. Тому десь це буде відремонтовано капітальним ремонтом, десь, на жаль, це буде зроблено тимчасовим поточним ремонтом. Ну, давайте послухаємо ще якусь одну конкретну проблему. Ми слухаємо вас. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Це наші вулиці тролейбусна 15, тролейбусна 17. І у нас таке питання, нас тут треба ніби магазин «Барвінок». І от коли погода суха, хороша, ми можемо туди добратися без проблем, за домом є стежечка. Коли починаються дощі, осінь, зима, ми мусимо просто йти по об'їздній дорозі, де на зустрі йдуть великі машини, засліпляє. І ми всі йдемо по дорозі, і діти до школи також, бо тому що немає в нас проходу. Тут біля дому пару метрів надо. Щось придумали, бо нам якось щебеню кинули. Дякуємо за дзвінок. Дякую за дзвінок. Ми обов'язково обстежимо вашу територію, подумаємо, чим зможемо вам допомогти для того, щоб покращити рух людей, власне, по пішохідній ділянці. І давайте ще повернемося до питання, яке стосується, ну, якщо не всіх, то великої кількості мешканців Тернополя. Зараз якраз відбуваються ремонти котелень, які будуть робити все для того, аби у наших будинках була тепла вода і тепло взимку. Ще навесні і кілька років перед цим ішла мова про те, що Тернопіль отримає кредит від Європейського банку реконструкції і розвитку для модернізації системи тепломереж Тернополі. Тоді йшла мова, здається, про 15 мільйонів євро. Скажіть, будь ласка, яка доля цих грошей? Є цей кредит? Немає? Щось перенесли? Чи вже гроші використовуємо? Якщо від підписання контракту скоро пройде вже майже рік, то потрібно сказати, що вже близько 7 місяців ми отримуємо погодження від Міністерства фінансів на використання цих коштів. Система бюджетна така в нашій державі, що навіть якщо кошти бере комунальне підприємство в кредит, чи міська рада і гарантує повернення даних коштів власним міським бюджетом, то для цього повинні все рівно отримати погодження Міністерства фінансів. І ось уже 7 місяців ми отримуємо це погодження Міністерства фінансів. Знайти економічних чинників для обґрунтування я, звичайно, не можу. І це десь, напевно, розуміють ті виконавці Міністерства фінансів, які цією справою займаються, тому що вони це в таких розмовах неофіційно говорять. Є, можливо, якісь інші чинники, які на це впливають, але сьогодні ми вже знаємо, що ніби є погодження, все ж таки ми ці офіційну згоду зможемо отримати ближчим часом. Щоб не втрачати час, зараз ми проводимо всі необхідні підготовчі роботи, оголошення необхідних конкурсів, тендерів. Європейський банк реконструкції і розвитку вже на рівні керівництва банку особисто спілкуються з представниками керівництва Міністерства фінансів, тому що вони не розуміють позиції держави. Вони не передумають давати. Вони не можуть передумати, цей кредит для них є принциповим, тому що наш проект є першим і унікальним, він є першим в Східній Європі, який затверджується на Раді директорів в Лондоні. До речі, за участі представників Міністерства економіки і також Міністерства житлово-комунального господарства України, які це подавали як проект загальноукраїнський. За минулий рік Україна не використала 160 мільйонів євро грантових коштів.
І про це говорили сьогодні представники міжнародних фінансових інституцій з нашим прем'єр-міністром. В тих 160 мільйонів йшли 15 мільйонів міста Тернополя. І людям не зрозуміла позиція. Якщо ми вам даємо 10 мільйонів кредиту на 15 років мінімальний відсоток, а 5 мільйонів просто даруємо місту, то в чому проблема? Чому ви не погоджуєте отримання? Хтось чекає, поки хтось щось принесе, чи що має зробитися? Все ж таки, думаю, що ми зможемо довести це до логічного завершення, отримати необхідне фінансування, а якщо і почати, зрозуміло, що практичне впровадження в цьому році буде неможливо, тому що з 15 жовтня починається опалювальний сезон. Ніхто в період опалювального сезону цього робити не буде, але ми повинні завершити максимальну підготовку всього необхідної документації, щоб, починаючи з 15 квітня, завершення опалювального сезону, почати активну фазу впровадження даного проєкту в життя. Ви не повірите, до завершення нашої зустрічі залишилося 5 хвилин. Ми насправді не зможемо про все поговорити, що відбувається у Тернополі. Підготовка до свята міста. Зовсім небагато часу залишилося. Для Тернополя це традиційно велике, гарне свято, яке місто намагається зробити для себе і для гостей. Грошей вистачає для цієї підготовки? Чи є спонсори? Чого особливого чекати тернополянам і гостям? Насправді підготовка до святкування міста починається з приведення міста в належний стан. З ремонту доріг, з ремонту будинків, з ремонту дахів. До речі, хочу уточнити, бо я не встиг договорити, що на ремонт дахів ми в цьому році виділили з бюджету це майже 2 мільйони 700 тисяч гривень. І це передбачено ремонт 22 дахів, капітальний ремонт повністю. Отже, підготовка до святкування міста – це перш за все ремонт дворів, дахів, встановлення дитячих майданчиків, які мають бути встановлені в цьому році, 35 дитячих майданчиків в дворах, плюс 35 дитячих майданчиків в кожному дитячому садочку. Це є ремонт набережної Тернопільського ставу, основної, однієї з основних місць, де буде розвиватися святкові події. Ремонт і відновлення наших парків, фонтанів парку Топільчі, пішохідних доріжок в парку Топільчі, освітлення. Ну, а крім того, звичайно, святкові заходи, які ми всі чекаємо з нетерпінням. Перед святкуванням Дня міста ми зможемо забезпечити тернополянам вже традиційно в кожну скриньку спеціальний випуск газети «Тернопіль вечірній», де буде анонс всіх святкових заходів, де буде вказаний час, годину, місце, які події дають вас, щоб кожен міг спланувати, де він хоче бути присутній. Сьогодні можу лише озвучити такі найбільш, напевно, знакові які, святкові заходи, яких ми очікуємо. Це святкування почнуться з 23 числа, адже цей день святкуємо День прапора. Розпочнеться воно з урочистого освячення, підняття прапора. В цей же день, 23 числа, відбудеться в 16-й годині в Палаці культури Березіль урочисті збори громадськості і творчий звіт майстрів мистецтв. В 18-й годині буде творчий вечір відомого барда і по сумісництву керівника управління культури Олександра Смака, який буде відбуватися в Українському домі «Перемога». Ввечері ми плануємо зробити такий дещо унікальний захід, який буде відбуватися в 21-й годині на острівку Чайка в парку Шевченка. Це кінотеатр під відкритим небом і святкова дискотека. 24 серпня ми плануємо, звичайно, це покладання квітів до світочів української історії. Це Шевченку, Стецьку, Чорноволу, Степана Бандери. Крім того, тиждень святковий. Ну, майже так. Відпадають День Незалежності. 23 серпня – це буде п'ятниця, і десь так воно 23, 24, 25, субота, неділя – ці всі заходи будуть продовжуватися. Буде чимало різних концертних програм, спортивних програм і заходів. 24 числа основні такі святкові заходи будуть розвиватися на набережні Тернопільського ставу. Крім того, 24 числа саме в цей день буде урочисте відкриття чемпіонату з водномоторного спорту, чемпіонату з аквабайку. Цього року вони будуть особливим тим, що набагато більше будуть представлені аквабайки, тобто водні мотоцикли, які будуть показувати і змагання, і різні атракціони, трюки, які будуть цікавими для тернополян. Завершиться це все святковим концертом на набережні Тернопільського ставу, де будуть присутні і місцеві гурти, гостем буде це гурт «Гайдамак», який дасть концерт, і завершенням буде святковий фейерверк на честь Дня Незалежності. 25 серпня будуть продовжені змагання. 25 серпня будуть визначені переможці цих змагань, урочисте їхнє нагородження і також концерт на набережні Тернопільського ставу, де
будуть місцеві гурти, і також спеціальним гостем буде гурт «Мандри». На 28-му ви запропонували, якщо є можливість, дати тернополянам вихідний? 28 серпня виконавчий комітет прийняв рішення про оголошення вихідним днем, тобто всі підприємства міського підпорядкування будуть мати вихідний день. Ми пропонуємо також, хто має можливість, оголосити цей день вихідним з перенесенням робочого дня на 10 серпня. 28 серпня буде також дуже багато різноманітних заходів. Починається це як традиційна святкова літургія. І далі в цей день будуть заходи, які будуть проходити і в центральній частині міста, і на співочому полі. Це буде і свято меду, і скарби Тернового поля. Це виставка ярмарок майстрів мистецтв. Оригінальні будуть такі заходи, як оригінальний фестиваль народного танцю «Червона калина», свято квітів, які ми хочемо відновити, які буде називатися «Рай на співочому полі», вшанування кращих тернополян, і, звичайно, великий святковий концерт і спеціальний гість, який, я думаю, буде приємний такою несподіванкою для тернополян. Дякую вам за розмову. Бажаю вам і тернополянам хорошої погоди для того, щоб завершити усі ремонти, які розпочали, і гарно відсвяткувати День міста і День незалежності. Нагадую, у прямому ефірі каналу ТВ4 була зустріч із міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Залишайтеся з каналом ТВ4, ще маємо для вас багато цікавого. Дякую вам, до побачення. До побачення.